Масштабне святкування Ораза-Байрам. Його духовне управління мусульман Криму влаштувало на території столичного ВДНГ. Для кількох тисяч відвідувачів провели змагання з кримсько-татарської боротьби курєш, розіграші подарунків, а для малечі облаштували ігрові майданчики. Гостей свята частували пловом та солодощами. Як це відбувалося, докладніше далі. Третій день святкування Ораза-Байраму починається з намазу, обов'язкової молитви. Сотні мусульман зібралися разом на ВДНГ, аби відзначити закінчення священного місяця Рамадан. Завдяки такому святу віруючі об'єднуються та стають ще ближче. А це якраз необхідно, аби разом подолати труднощі, вважає муфтій духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов. Праздник, он дарует надежду. А нам, крымским татарам, вот в эти тяжелые часы, как никогда не хватает этой надежды. Это лучик надежды. Иншаллах, если мы будем такими же едиными, как вот на таких мероприятиях счастья и радости, и будем такими же едиными в тяжелые минуты, я думаю, что ничто перед нами не устоит. З вітальним словом виступив заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров. На його думку, зараз, коли люди у Криму живуть під постійними репресіями, тут, у Києві, мусульманам України треба бути більш політично активними. Ну, хотелось бы, чтобы эти же люди хоть как-то участвовали и в политических вопросах тоже. Хочется, чтобы 18 мая, День памяти жертв геноцида над крымско-татарским народом, День флага, когда отмечают крымские татары День своих символов, чтобы эти люди появлялись, потому что большинство из них, к сожалению, на те мероприятия не приходят. Діти розіграли сценки з життя відомого ісламського богослова Абу Ханіфи та підготували вірші про священний місяць Рамадан. На свято прийшли цілими родинами. Сусана Ханум та 14-річний Мурат з Криму вперше приїхали до Києва і потрапили на таке масштабне святкування. Здесь більш широкі, да? Здесь різні національності і всіх зв'язує іслам, да, вместе. Мусульмане. Вот это вот чувствується. Мурат весь день допомагав рідному дядьку та розносив їжу для гостей. Камери соромиться, але каже, відпочити на святі не вдалося. Багато роботи. Мені подобається те, що я організовував, допомагав людям розтаскувати їду. І мені подобався мій результат, нашу команду. Організатори влаштували сьогодні змагання з курєшу, національної кримсько-татарської боротьби. Малечу пригощали попкорном та солодкою ватою, а під вечір роздали іграшки. Усіх пригощали пловом та пахлавою. Таке свято у Києві духовне управління мусульман Криму разом з Меджлісом проводять втретє. І кожного разу, кажуть організатори, на захід приходить все більше мусульман. Мілана Амаді, Слямпінка, Заман, АТР.